давня, як сам час. Казка про любов впала та міцна, холоду стіна, сталося це знов. Мультфільм «Красуня і чудовисько» – перший мультфільм в історії, який був висунутий на Оскар як кращий фільм року. Мабуть, і досі немає у сфері виробництва розваг більш відомої і впливової фігури за Уолт Дісне. Починаючи з чорно-білої анімації і закінчуючи оскароносним фільмом, йому вдалося закохати в свої картини мільйони глядачів. Саме 5 грудня 1901 року народився цей знаменитий мультиплікатор. Незважаючи на популярність своїх персонажів, сам Дісней залишається відносно прихованою фігурою. Так склалося, що його історія залишилася в тіні його досягнень. З невеликої газети, де юний Уолт працював на початку своєї кар'єри, його вигнали через відсутність таланту та ідей. До речі, унікальність мультиплікатора безперечна. Він міг розрізняти близько 1500 відтінків кольорів, в той час як ліміт звичайної людини – 150-200. Так склалося, що Міккі Маус – фактично синонім слова «Дісней». Але мало кому відомо, що якби не дружина аніматора, Міккі Маус був би Мортімером Маусом. У перших серіях мультсеріалу «Мишеня» було представлено як Мортімер Маус, та Ліліан Дісней вдалося переконати чоловіка в тому, що Міккі – краще ім'я для персонажа. Пізніше Мортімер став суперником Міккі Мауса в боротьбі за кохану Міні. З 1932 по 1969 роки Уолт Дісней отримав 22 Оскари і брав участь в 59 номінаціях. Крім цього, мультиплікатору вручили 3 нагороди, розроблені спеціально для нього. Перша – за створення Міккі Мауса, друга – за музичний внесок в анімаційні фільми, третя – за мультфільм «Білосніжка і 7 гномів».